Сьогодні Чорна п'ятниця, день, коли люди не сильно адекватно сприймають, що потрібно купувати, що потрібно не купувати. Правильно Ангеліна? Правильно, Олесь, проте потрібно не залишати свій гаманець в непотрібних місцях у себе на столі. Ось, коли проходила я повз. У себе на столі в своїй курточці, в своїй кишені. Ну ні, В курточці вже не було, був просто стіл. Він просто так лежав і казав: Ангеліна, візьми мене, там чекають у нас під Ангеліна, Забери мене, у мене тут і є грошики. Так. Ну і взагалі, сьогодні така досить цікава тема для розмови, для ранкового шоу. Давайте поговоримо про знижки і про те, як не піддаватися ним, взагалі, як правильно купувати товари. І дуже багато питань, які Являються у вас, ми сьогодні на них знайдемо відповіді, і в цьому нам допоможе наш ранковий гість Данило Глоба, заступник директора з правових питань. Юконтрол. Доброго ранку. Доброго ранку. Ви чорні п'ятниці піддаєтеся, зізнавайтеся. Ну, звичайно, коли пропонують знижки, тобто щось вигідне за товарову послугу, це завжди приваблює, так? Е, і неважливо, це Чорна П'ятниця, чи це е, Новий рік, чи це там Різдво. В будь-якому випадку, звичайно, звертаю на це увагу. Проте з належною обачністю. А з якою? На що ви звертаєте увагу? Звичайно, слід, слід завжди перевіряти того, хто тобі щось продає, е, оскільки може бути завищена ціна. А потім знижка від цієї ціни уже так може бути неякісний товар, може бути неблагонадійний продавець, який взагалі не поставить товар. Або власне ти не отримуєш кошти потім за те, що купив неякісний товар. Тобто дуже багато чинників, які є, на які слід звертати увагу. А я знаю, що деякі магазини роблять навпаки, коли Чорна П'ятниця, люди ж ажіотаж починають все купувати, і вони просто підвищують ціну, і в цілому просто продають дорожче цей свій товар. Наскільки я знаю, таке відбувається дуже часто. І загалом, така практика, вона ну з точки зору законодавства про захист прав споживачів, є взагалі недобросовісною практикою. А тобто, якщо ми купили дорожчий товар, ніж він зазвичай коштує, ми можемо якось подати скаргу, чи чи як? ми можемо в будь-якому випадку повернути товар протягом 14 днів. Так, mm -hmm. якщо він нам не не підійшов за будь-яким критерієм, е, колір, вага тощо, будь-які там особисті там речі, ну окрім там певних груп товарів, там медичні товари, там алкогольні вироби, тощо, ну це вже там окрема історія. А ось про правильне повернення потрібно, щоб що було, щоб повернути. Ну знаєте, купила сукню, да раз зягнула, зрозуміла, ні маю. От потім як мені повернути, що має бути у мене на руках, щоб я повернула сукню. У вас має бути касовий або товарний чек. Власне, це є е, різновидом договору купівлі продажу у сфері захисту прав споживачів. Е, ну і власне сам товар, uh -huh. все навіть е, вимоги щодо упаковки, які е, всі е, висувають, щоб вона була не пошкоджена, то, що це має вторинне значення при цьому. А бірочка пробач, а бірочка, це знаєте, коли чіпляють, а відрізала вже це. Є значення? Ну, якщо річ пошкодження, бірочка це взагалі там невід'ємна частина речі. Цінник уточпляється до бірочки. Це не має значення а, жодного. Фух. А дивіться, от коли я купую купляю ось такі приблизно речі, як сорочку, і мені кажуть. Товар не підлягає поверненню. Вони мають право так мені сказати чи ні? Ні, не вправі, оскільки цей товар підлягає поверненню. звичайно, якщо ви його не носили протягом там, кількох місяців, а потім Ну <звичайно> він носити кілька місяців, якщо 14 днів є тільки не повернення? <звичайно> ну може так поносити за два дні, неначе носив два місяці. Звичайно. Ось, давайте розберемося зі знижками в Україні. Чорна п'ятниця, ажіотаж. Всі зараз намагаються увірватися в магазини. Чи працює ось цей момент знижок у нас в Україні, так як це працює за кордоном. Фактично, за кордоном просто дуже велика кількість товарів. Так? Тобто там перенавантажений ринок товарів. І дуже багато упаковців гроші протягом оціх, оцього періоду. Uh -huh. Так, в Україні ну, не зовсім та ситуація, оскільки в Україні шукають покупця, як з нього витягнути гроші. Будь-яким чином. Ну, така вже реальність. Можливо, внаслідок економічної ситуації. Ну, Фактично так і є. І тому у нас Чорна п'ятниця це для покупців, пора накинутися на ці товари, так і на власне продавців. Проте продавці вони, власне, знають, що вони хочуть, так. І здебільшого дійсно це відбувається таким чином, що у нас підвищується ціна. В, на ці дні, так, і від неї вже віднімається знижка, і таким чином фактично товар, який е, до знижки коштував 100, після знижки може коштувати і 120, так. Угу. Тобто, ну, взагалі, я вже казав, це не, до, не досить добросовісна штука, так. А, але багато людей на це ведуться. І це стосується не лише так би мовити традиційної комерції, так, а також і онлайн-комерції, оскільки. Ну, коли у нас є обмежений період часу для того, щоб прийняти рішення виважене, ми здебільшого можемо прийняти рішення неправильно. І ось власне, я думаю, що наша розмова про те, яким чином, щоб Зберігати холодну голову в будь-якій ситуації, так і утримуватись від неправильного рішення, навіть коли на тебе тиснуть певні обставини, навіть коли є ажіотаж. Коли ти в магазині, велика черга, тут ще спеціально включається музика, як в багатьох магазинах, для яка підбадьорює тебе адреналін, <наця> для того, щоб ти просто витягнув картку, розрахувався, а потім прийшов додому. Заглянув в агрегатор цін і подивився насправді, що можна було купити дешевше, там на 30%, навіть за звичайних умов, а не в свята. А як перевірити ось так? Тобто як підготуватися правильно до Чорної П'ятниці, щоб не попастися на такі ситуації? Все ж таки, деякі магазини дійсно роблять знижки. Ну, Тут є юридичні і не юридичні моменти, так? Тобто, власне, ну, якщо ми переглядаємо ціни на те, що хочемо там, протягом там, року, я не знаю, якогось періоду, ми, звичайно, розуміємо, що скільки коштує. І якщо ми бачимо, що ціна на Чорну п'ятницю вона така сама або трошки нижча, там, ніж до цього, ну, звичайно, це не привід там, так, оскільки ми можемо купити фактично те ж саме за ті ж самі кошти. Проте, якщо дійсно знижка є, і знижка істотна, нам в будь-якому випадку потрібно перевірити продавця, оскільки ну, це ж може бути і шахрайство. І коли у нас є кейс, так коли у нас є перевірений певний продавець, певний український бренд. Ну я не буду казати там, щоб. Uh -huh. Необачно не рекламувати нікого, тим, тим більше в ефірі, е, ну звичайно, ми можемо довіряти цьому, оскільки там ми купували вже там надсять разів і знайомі купували, так тобто, ну ці бренди, які вже там поширі у нас. От, і у них можуть бути лише певні нюанси. Проте, коли продавець він невідомий. І, і, наприклад, це відбувається на певній там, площадці OLX, там, e наприклад, інше Прайс Є, ну досить багато площадок, на яких відбувається е, продаж. І особливо, коли є е, умова щодо передоплати чи часткової передоплати, звичайно, це має насторожувати. І ми в даному випадку повинні перевірити такого продавця. Звичайно, ми це можемо зробити і за відгуками на сайтах. Проте ну, дуже часто так буває, що відгуки є на сайті самого продавця, і там дуже багато схвальних, там тисяча відгуків, яким чином це чудово. Ми купили і сервіс чудовий, і повернення, і все не підійшло, а потім підійшло. І там декілька там, можливо, там відгуків таких собі вставлені поміж там, щоб як ложка дьогтю. Проте насправді дуже часто це буває і фейк. Я вам розповім історію свого товариша. Ух ти. Який е, вирішив, немає значення справді чорна п'ятниця чи ні. Ну, ситуація одна і та сама з е, онлайн-торгілою, вирішив придбати е, мотоцикл. Е, це була його давня мрія, е, і він е, звернувся, шукав в інтернеті і побачив дуже гарний сайт, на якому е, просто. В багато моделей, мотоциклів, умови їх імпорту в Україну, ціла команда досвідчених фахівців, навіть бухгалтер, який займається розмитненням товару для того, щоб забезпечити максимальну економію, тощо, тобто, розписані всі нюанси, всі деталі, розташування в одному з бізнес-центрів Києва в 13 чи 15-річний досвід роботи у цій сфері. Тобто, все власне, він каже: а, а давай подивимось, щось вони просто. Просять певну передоплату, ну звичайно, що це коштовна річ. Там ну, е, більше 10 тисяч доларів. Так ну е, 20% просять передоплату скинути на карту. Я вже готовий про те, що насторожує, щось бентежить, і ми переглянули разом. Ну, звичайно, що можна і за допомогою загальних відкритих джерел, проте за допомогою контрол, зручніше. Ага. Так, і оскільки у нас система агрегує із усіх відкритих офіційних джерел інформацію в одне досі, це дуже зручно переглянути і перевірити. І ми дивимося, що та фірма, яка є продавцем, вона жодного разу не здійснювала зовнішню комічну діяльність. Як вона імпортує, не зрозуміло. Що декілька місяців назад у неї змінились всі види діяльності на е, автотранспортні, на е, імпортні, на е, ті, що пов'язані із торгівлею медотранспортним засобом. А до цього це було холодильне обладнання. І ага. Жодного досвіду із е, торгівлею та транспортом вона не мала. І вона була розташована не в Києві, а десь там. В області і дуже далеко, і адреса в бізнес-центрі, вона фейкова. Ми просто зателефонували і запитали, чи є така компанія у цьому бізнес-центрі. Сам бізнес-центр зателефонували. Так, звичайно, ага. не виявилось так. І, і, власне, перевірили потім директору, оскільки можна перевірити у нас в системі контролю, також і фізичну особу. Так і ми встановили, що з таким самим прізвищем. Ім'ям і по батькові, особа, вона ну, буває унікальна, так, одна така людина в Україні. Е у неї до цього був зареєстрований особа особою підприємцем. Е і видом діяльності була торгівля харчовими продуктами на ринках. І жодним чином до мотоциклів ця особа не мала жодного відношення. Найшли у соціальній мережі, е подивились, ну, власне. Просто ця людина, її вигляд е був дуже пригнічений, так вот mm -hmm. не виглядав як успішний е власник е mm -hmm. автомо mm -hmm. автомо автомотобізнесу. Так е коли ці питання задали власне, представникам компанії, через деякий час вони просто е перестали брати слухавку, так а через іще декілька місяців перестав функціонувати сайт. Все. Тобто, я розумію, що це шахраї, які просто е брали гроші із тих, хто хотів собі придбати певний товар, утримували їх, а потім зникли. Ось, власне, і така історія. І ми можемо попасти аналогічно, як з історією з мотоциклом, проте в Чорну п'ятницю цей ажіотаж збільшується, і ми просто е із запаленим очима е купуємо все, що нам пропонують: телефони, телевізори, фототехніку, багато. Всяких речей, які е, не є прямо такими споживними кожного дня, а є цінними, які ми розраховуємо купити і використовувати протягом декількох років, подарити коханій людині, наприклад, тощо. Ось, власне, таким чином ми і перевіряємо нашого продавця. Ми угу. маємо завжди знати, хто нам продає. Якщо ми на сайті не бачимо, наприклад, реквізитів того, хто є продавцем, конкретна особа, ФОП чи це юридична особа, певне товариство, ми можемо запитати. Якщо людина утримується від відповіді, це має в нас насторожити. Так, це є з самого початку ризик. І я раджу утриматися від придбання в будь-якому випадку. Якщо ми бачимо, що ця інформація є прозора, ми перевіряємо просто-напросто, дивимось так, час існування, види діяльності зареєстровані. Фінанси, економічні показники, зараз, фінансова звітність, вона відкрита. Чи є, ну якщо це імпортні товари, так, чи є у неї зовнішня економічна діяльність. А якщо, наприклад, це торгівля навіть онлайн, вона зараз розповсюджена під акцизними, і під ліцензійними товарами, наприклад, там, алкогольними, тютюновими виробами, фармакологія тощо, так, ми перевіряємо ліцензію. Якщо ліцензії немає, значить ну це або контрабанда, або якийсь фейк. Тобто в даному випадку. ну... Також слід дотриматись, оскільки ми можемо отримати або неякісний товар, або контрафактний. Дуже багато таких товарів зараз, так або ну просто це незаконна діяльність і не дуже добросовісно таким чином робити. Все, звичайно, або ну дуже часто буває, що постачається в Україну товар, сірий, так би мовити, неофіційний. Корейські телефони, які ніколи не мають працювати в Європі, так і таке всяке інше. І ми розуміємо, що так: товар це лише частина нашої угоди. Інша частина це сервісне обслуговування. Якщо ми говоримо про захист прав споживачів, якщо ми купуємо товар у Авторитетному магазині, так якому вже давно довіряємо, так які існує десятки років в Україні. Мабуть, що таких ускладнень не має бути, або вони дуже рідко мають траплятися, і сервіс це частина гарантій, які належать власне покупцю. Це і. Проте повернення протягом двох тижнів, як я вже казав, так? це заміна е, неякісного товару на якісний, це і обмін товару, це і е, обслуговування протягом гарантійного терміну. Так? Угу. Він ну, мінімальний там півроку, так? за замовченням а, в загальному випадку десь рік, так? або як зазначено в договорі. <кій> От. І якщо у нас цього не буде, то ми фактично щось недоотримали. Якщо, наприклад, нам поставлений неякісний товар, а продавець каже, ні, я все вже продав, все, уже, що ж ви хочете, можливо, ви самі зламали. І ось тут ми попадаємо в пастку. Так, е, тобто нас не обманули з самого початку, відмовившись нам щось передати і забравши наші кошти, нам просто нас просто обдурили, Протували коли неякісний. нам продали неякісний товар або товар, який уже був у використанні, таке теж дуже часто буває. переклеїли на ньому щось, таке інше. Таке дуже часто буває і з дорогими телефонами, наприклад, з айфонами. А ось можна одразу угу. до запитання, можливо, допоможете, підкажете, як угу. правильно в таких ситуаціях о, діяти. Я колись купувала телефон на одній зі станцій метро в таких усіх палаточках, де продають телефони, бо учні купила собі айфон. Щаслива, задоволена, накопичила гроші. Дивлюся, на наче нормально. Дають мені гарантійний, там талончик на місяць. Там перевірили акумулятор теж в нормі, все гуд. Потім вже з часом я розумію, що він. Паяний, перепаяний, бо там вони полетів динамік. Я звернулася в ремонт. Проте телефон бушний, тобто я куплю б.у. техніку в магазині, е який знаходиться досі на одній зі станції метро, і вони дають мені гарантійний талон на місяць через три місяці. Проблема з телефоном. Як в цьому випадку? Що я можу зробити, чи що я мала була зробити, щоб берегтися від цього? Ну, якщо у вас гарантійний талон був протягом місяця, от, цей місяць пройшов, ви претензії не заявили. Я думаю, що е, після спливу цього місяця, так ви мож, могли б заявити претензію, якщо е, був прихований недолік в товарі, про який ви не знали, і який проявився так. От, е, ну це єдина хіба що можливість, так. Проте, якщо це звичайні умови використання, е, то після гарантійного... Терміну вже будь-яким вимогам край. Тобто ну, тут фактично має бути звичайна людська обачність, оскільки ну, все ж таки е, ви розумієте, що ви придбаваєте щось не в авторизованому е, торговельній точці, так, е, а у дещо інших людей. От ну таким чином це має насторожувати. Тобто, будь-яка будь зміна від нормальних звичайних цін, вона має насторожувати. Там була нормальне цікаво. І в і в, чор, і в чорну п'ятницю, так завдяки ажіотажу. Всі на цьому намагаються грати. Ось, власне, і якщо у нас є отакий от елемент шахрайства, наприклад, із постачанням неякісного товару, це потім дуже важко потім. Виправити, оскільки захист прав споживачів діє в будь-якому випадку. Так, проте дуже складно потім повернути товар. Цим не хочеться займатися, це нас перевантажує, воно емоційно дуже не дуже гарно. Так. І потім, якщо цей постачальник знаходиться там в за декілька областей, а ми знаходимося тут, як повернути, якщо він не хоче, чи це потрібно судитися, писати скаргу, втрачати свої нерви, і дуже багато людей просто махають на це рукою. Так, а було б краще завчасно перевірити продавця і Впевнитися в тому, що все в порядку, і в 90% випадків я впевнений в такому в, в, в такій ситуації, е вони виграли. Давайте на завершення, е, підіб'ємо підсумок. все Так, ж таки. і я хотів би, можливо, попросити від вас декілька порад, що потрібно знати, про що на що потрібно звернути увагу перед тим, як робити покупки. Не особливо там Чорна П'ятниця, Новий рік. звичайна середа, беремо і ось такі поради. От Отак, тезисно, як ви розповідали, от, угу. від магазину, на, на що звертати увагу. Давайте так. Перше, перевіряйте продавця. Угу. Так? Е, Перевіряйте його не тільки за допомогою контролю або відкритих даних, так? дізнавайтесь ще про відгуки про цього продавця, так? Uh -huh. тобто від своїх знайомих, там, друзів тощо, про, тобто про е, споживацький досвід, uh -huh. яким чином що там відбувалося. Можливо, погуглити і дізнатись. Так? Е, на дуже багатьох сайтах, компіляторах, цінових агрегаторах є також відгуки, рейтинги тощо. Е, По-друге. Якщо ви перевіряєте, звертайте увагу на ті моменти, які я вже сказав. Чи е, власне, є досвід роботи, чи uh -huh. це не фірма одноденка, е, чи е, не змінювалося в неї відео діяльності раптово так на, чи на фактично, інше. Чи, фа, чи фактично все сходиться так, чи є у неї засоби певної діяльності, якщо, наприклад, це логістична компанія, чи є в неї там автотранспорт тощо, персонал для того, щоб обслуговувати можна навіть загуглити на Google Maps і подивитися. За тією адресою, яка зазначена, чи є у них магазин, чи немає, просто пройтись таким чином віртуально по вулиці і подивитися, якщо там старий сарай, а там регламентується, що це е шикарна точка продажу. Так, ми бачимо, що це просто фейк. Так. І ми просто звернемось до іншого продавця, оскільки цінові умови вони ну, не сильно відрізняються. Так, і ми маємо дуже багатий вибір насправді е е гарантійні умови. Завжди е, отримуйте, вимагаєте касовий або товарний чек, тобто підтвердження купівлі-продажу, звертайте увагу на гарантійний термін, який там є. Оскільки все ж таки три місяці, як вашому випадку, це замало, так і чому так? Ну тому що все ж таки продавець намагається найшвидше е, уникнути будь-якої відповідальності, так, mm -hmm. і перекласти обов'язки із обслуговування на вас, е, якщо цей термін більше. То тим краще. І, звичайно, чим надійніший в такому випадку продавець, чим довше він на ринку, чим у нього види діяльності краще, чим більша торговельна мережа, тим вищі гарантії того, що у вас буде товар або послуга належної якості. І ви протягом гарантійного навіть терміну, якщо щось станеться, ну, це ж життя. Зможете все владнати. Оскільки, якщо там, у вас місяць гарантійний термін, все закінчилося. Все зламалося, вам просто доведеться потратити таку ж суму коштів, проте уже е, розумно. Ви витратите навіть більше, придбаючи більш дорожчий товар, але у надійнішого Це продавця. Я думаю, Де ж були раніше, коли я купувала той айфон? Ми дякуємо вам. Ми нагадаємо, що Данила Глоба був сьогодні у нас у студії і розказав Ангеліні, що потрібно інколи думати. А ми ще раз дякуємо за те, що ви переглянули це відео, а ми і надалі будемо дивувати вас інформацією. Для того щоб завжди отримувати вчасно, не забудьте підписатися, залишити ваш коментар і зробити репост, щоб не загубити цей корисний контент.